П'яні чоловіки проти сумських полісменів. Під універмагом Києву 9 вечора компанія гучно слухала музику та розпивала алкогольні напої. Коли приїхали патрульні, чоловіки погодилися не порушувати громадський порядок. А коли копи відійшли, один із відпочиваючих почав на них лаятися. На вимогу поліцейських вгамуватися не реагував. Його вирішили затримати, проте цьому всіляко заважав брат чоловіка. Зрештою, обох чоловіків відвезли у відділок. Уже після складання всіх адміністративних матеріалів обидва чоловіки свою провину визнали та попросили вибачення за вчинені ними дії.